Колір жовтий, колір синій поєднав собі державний прапор України. Чиє є він надбанням суто незалежності, чи його історія уходить в глибину віків? Які міфи та провокації існують? Дізнайтеся прямо зараз. Як відомо, наш прапор – це рівновеликі смуги у стягу, де синій колір зверху, а жовтий – знизу. Коли з'явились перші подібні стяги, вони мали недержавне значення. На різноманітних малюнках, картинах, якщо ми говоримо про козацьку добу, ми бачимо прапори, або як тоді любили називати стяги, різних кольорів. Там є й жовтий, там є й блакитний, і синій, і чорний, і червоний, і малиновий, різноманітний. В той час прапори виконували більше таку функціональну роль. Тобто вони були необхідні для того, щоб розрізнити різноманітні військові підрозділи. А вже як символ державності він з'явився у 19 столітті. Це революція 1848 року, і якраз західноукраїнські землі підпали під оту європейську революцію. І саме тоді вже на Галичині використовувалися прапор, який підходив під варіант жовто-блакитний. Якраз жовтий фон був вище, а блакитний або синій – нижче. Синій колір означав щит, якраз Галицько-Волинської держави, згідно їхнього герба. А жовтий колір – це колір лева, от іменно герба Галицько-Волинської держави. Наступне його відродження відбувається у часи Центральної Ради. Стяг був у блакитному та синьому варіантах. І лише уже в самому кінці існування Центральної Ради було спеціальною постановою встановлено, що для військово-морського флоту використовується прапор, де зверху синій колір або блакитний, а знизу жовтий. А ось участь в переверненні прапору гетьмана Скоропадського істориками заперечується. В період Євромайдану тема «Який колір має бути зверху» нагадала про себе знову. Нібито всі негаразди в нашій державі через це. Треба перевернути на правильний варіант, коли жовте зверху, а синє або блакитне знизу. І як приклад наводиться там деякі моменти з книги «Дзен», стосовно якого поєднання в такому варіанті, як є, це неправильно. Тому що синя – це вода, яка тушить вогонь, який розгорається. І відповідно все це жовте – це вогонь, і все це приводить до якихось негативних наслідків. Якщо поставити наверх сонце або вогонь, а внизу вода – це нормальний варіант. Але це розуміння іншої культури та ментальності. Крім того, виявляється, стяг організації українських націоналістів теж має зв'язок з державним прапором. Зараз нам прийшлось про це згадати, тому що воїни АТО чітко розуміють і знають, що коли кров потрапляє на наш прапор, то кольори змінюються. Червона кров при потраплянні на жовтий колір дає насичений червоний, а червона кров при потраплянні на синій або блакитний колір дає чорний. Тому червоно-чорне знамено – це фактично знамено наше українське, яке окроплене кров'ю. Тож містичні колізії не полишають наш прапор. І нам ще потрібно буде розгадати чимало історичних загадок і таємниць. Сьогодні до студії «Нового дня» завітали чудові жінки. Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру, та Наталя Феник, провідний методист Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаємо вас у нашій студії. Неспроста сьогодні ми вас запросили до нашої студії, до програми «Новий день». Поговоримо про державний прапор України. Зробимо невеличкий анонс, що поговоримо про, можна сказати, виставку рекордсмена прапора, роботу, яка не має аналогів поки що у нашому місті, можливо, навіть у нашій країні. Але розпочнемо саме з історії державного прапора України. Да, в начале нашего разговора хотел бы сделать исторический экскурс и сказать, что свои флаги имеют не только государства или отдельные регионы, города, но также и общественные организации, международные организации, например, организация ООН имеет свой флаг, спортивные команды имеют свой флаг. Но, собственно, флаг – это то, что отличает одну организацию от другой. Есть такая наука, которая изучает историю флагов, называется она вексилология.
Да, так вот, даже эта наука не может точно сказать, когда же появился первый флаг. В далекие 12-13 века на территории Китая и Индии нашли вот первые флаги, которые доступны нашей цивилизации, которые мы можем посмотреть, самые древние флаги. И, собственно, с этих территорий флаг распространился уже по всему земному шару как государственный символ. Вот. И у нас в методическом центре Витовском мы решили к празднику государственного флага приурочить такое большое творческое рукодельное событие, как вышивание нашего национального украинского флага стрічечками, которые будут украшены узором разных областей нашей Украины. Каждого его региона. Каждого региона. И вот исполнители этого шедевра, не побоюсь этого слова, на самом деле шедевра, Наталья Феник, методист Витовского организационно-методического центра. Пані Наталі, хотілося б в першу чергу запитати у вас, як виникла ідея створення такої роботи, чому саме на базі державного прапору України і чому саме вишивка різних регіонів? Ну, во-первых, идея у меня возникла очень давно. Подобные вещи я не знала, что это будет и как это будет, но моя душа требовала вот какого-то эмоций каких-то, моего труда творческого. Флаг, потому что я... Як патріот нашої патріот країни. Нашої держави, да. Чому вишивка? Тому що вишивка – це генетичний код, наш український, наша історія, наші предки. Вот. Чому саме на державному флагі вишивка, вот эти вот полосочки із вишивки кожного регіону? Ну, тому що ми – одне єдине ціле государство. Ваша так робота возникла, це об'єднання усіх регіонів в одне велике ціле. Хотілося б сказати, що ваша вишивка – це, як ви вже сказали, генетичний код різних регіонів, і у кожному регіоні ця вишивка різна. Своя особливість цієї вишивки, так. Да. Про це Но хотілося б питати. Хочу ще доповнити те, що... Когда я начала вот эту вот делать работу, и по ее завершению, как любой творческий человек, как любой артист, выйдя на сцену, исполнив какое-то там произведение там, или, в общем, выступив перед зрителем, Катерина Александровна, ну, я думаю, что вы меня поддержите, да? Не всегда человек может быть доволен окончательно на все 100% своей работой. То есть то, что мы сотворили, то, что мы это сделали, я потом начала понимать, что это совсем не то, ну, чего бы мне хотелось. Но то это есть нормально. Я могу быть, да, я вроде бы хотела это, но я могу больше. Mm-hmm. Я могу чего-то. Так вот, сделаем сейчас небольшой анонс того, чем мы шагом. Уже начинаем заниматься. Уже, в принципе, мы начали этим заниматься. Ну, наверное, это изюминка, наверное, в конце нашей передачи, да, как бы анонсируем то, что мы начали делать. Заинтриговали, да, девчата. Да. Да, а по поводу нашего флага хочу сказать, что когда мы изучали особенности вышивки разных регионов, это очень интересные сведения мы получили. И вот сейчас на экранах, дорогие зрители, вы видите вышивку, свойственную югу Украины. Mm-hmm. Юг Украины – это всегда цветы, это всегда орнаменты, это зооморфные орнаменты, то есть виды животных, петушки, которые присущи ну, большинству сел, большинству дворов юга Украины. Также есть вышивка из области Полтавской. Она... Нет, сейчас мы видим закарпатскую вышивку, которая отличается применением в орнаменте мотивов зигзаг или кривульки, mm-hmm. или, как ее еще называют, каракули. И еще вот такой вот своеобразный, очень яркий... Цветовой набор, да. Нитки используются очень разных, разнообразных цветов, среди которых выделяется один основной, и остальные все идут как дополнительные цвета. Есть еще наступные регионы, которые мы також хотим презентовать у наступному изображении.
Это тоже закарпатская вышивка, представленная в работе вышивки рубахи мужской. Угу. Как мы видим, тоже есть зигзаг, кривульки и каракули. А также у нас есть полтавская вышивка, вот она представлена на экране, которая отличается белым орнаментом. В Полтаве вышивали белыми нитками по белому полотну, и это очень красиво. Достаточно эффектно выглядит. И достаточно эффектно, и заметьте, модно во все времена. А ось такая вышивка гладью. А как вы думаете? Это вышивка какого региона? Разноцветная, цветастая. Ой, ну я не знаю, ми була коли про Закарпаття, це Миколаївська, південний регіон? Так, це юг України. Посмотрите, як грають краски, це техніка гладь, яка використовувалася, ну, не тільки на югі України, але у нас вона представлена більш ярко. Зараз згадую бабусину вишивку, також бабуся так вишивала, і зараз ми вже бачимо макет державного прапору. Макет, ескіз того флага, який зробила Наталія. Здесь він представлен в графічному виді. Тобто спочатку, коли, перш ніж починати працювати, ну вот над своим произведением мы сначала закупили ткань, купили мы крепсатин, который имеет очень приятную на ощупь фактуру. Тобто она глянцевая. Тобто вы настолько грунтовно подходили навіть у выбору тканины, яка подходит до вышивки. Цвет, он очень много можно подобрать разных оттенков. Для того, чтобы кольори грали. Да. Вот. Мы выбирали глянцевую ткань. Да, чтобы она красиво смотрелась. Вышивали мы нитками акриловыми. Акриловыми тоже, чтобы оно играло на вот такой ткани. Это целая история была, да, Наталья Владимировна, как мы выбирали нитки, потому что, оказывается, тон, допустим, красных ниток имеет очень большое значение. 50 оттенков червоного. Да, ну, да. Что-то в этом роде, да. И у нас в магазинах в Николаеве мы выбрали определенные нитки, которые нам подходили. Но нам нужны были другие нитки. Мы значит, обратились за помощью в интернет. Мы нашли магазины, в которых продают нитки. И вот в процессе нахождения ресурсов для своей работы мы познакомились с очень многими людьми, которые нам рассказали, ну, такие нюансы, и вышивки, и цвета для ниток, и качество ниток, и каким стежком надо вышивать. И даже чем подкрашивают нитки, чтобы они не держали цвет. Тобто их можно еще подфарбовывать, вы зараз открываете такую технологичную таємницю. Конечно, да, есть специальные краски по ткани, по ниткам, да, которые ничего можно подкрашивать. Мы, конечно, к этому еще не, как бы сказать, не присоединялись, мы в основном искали тона, полутона. Вот, не так. Але секрети ви вже знаєте. Да. Пані Наталю, хотілося б дізнатися, коли саме розпочалася ваша любов до вишивки, тому що ви сьогодні у шарівній вишиванці, вона вишита бісером. Вона дійсно, якщо не передає, наприклад, камера цього, але зараз на світлі дуже видно, як передається кольори на цьому блиску. Чому саме вишивка і як вона відзнайшла своє місце у вашому серці? Ну, вишивати я почала давно. Хотя, если уже, как сказать, мое рукоделие, что ли, поставить мои умения, то, что я умею делать, я вообще начала с макраме. Угу. Я начала с макраме, когда я была еще в подростковом возрасте. Вот, у меня подруга сама научилась, еще тогда интернета не было, кружков где-то поблизости, тем более макраме не было. И вот моя подруга так увлеклась, у нее была книга, она научилась, потом эту любовь к этому виду творчества она передала мне. Ну а потом уже, конечно, все по крупицам, вот. А потом постепенно я начала вышивать. На вышивка бисером и вышивка крестиком – это еще не предел моего умения. Очень хочется научиться вышивать гладью. Угу. Да, вот. Тобто зовсім скоро ми зможемо побачити ваші роботи гладью. Наверное, да. А ось цю вашу дійсно дивовижну роботу де зможуть побачити наші телеглядачі, миколаївці, жителі області, для того, щоб дійсно дізнатися про вишивку різних регіонів, дізнатися, як вишивають у різних областях нашої країни і насолодитися вашим мистецтвом. На даний момент наш флаг, як говорять, з руками і ногами забрали в район на празднование Дня независимости Украины, вот, а сам флаг мы, я думаю, что мы представим
ко дню 80-летия нашей области, к дню рождения нашей области. Он будет находиться в Витовской государственной администрации. И я думаю, что для людей будет интересно на самом деле узнать особенности вышивки того или иного региона. И, возможно, даже мы подготовим или флешмоб, или презентацию этого флага. А может быть, даже я еще организую небольшой мастер-класс. Да. Ось ну, про вот мы це так, чекаем, чекаем. Подумаем. И еще, раз мы уже как бы начали говорить о презентации, ну давайте уже, Катерина Александровна, презентуем... Відкриємо секрет, то, який да, обіцяли. То, что хотели... в общем, работа над флагом у нас хоть и закончилась, мы хотели пойти дальше... И мы начали работу над вышивкой герба нашей Николаевской области. Хотели мы ее приурочить к... До Дня области. До Дня области, но так как мы ее можем не успеть, но мы обещаем, что мы это закончим к концу года. Наверное, вот. К 22 января. Ну, я думаю, да, Украины. Да. И это будет намного больше размер, чем этот флаг. Да, он будет на белом полотне, и он будет представлен герб как на рушнику. То есть белое полотно это будет как рушник, а и сам будет большой герб, и он будет очень большого размера. Я вже в передчутті побачити нову вашу роботу. Казала нашим телеглядачам, що вже завтра буде стартувати святковий марафон «Україна – це я, Україна – це ти». А сьогодні хочеться почути від вас вітання напередодні Дня Незалежності України, як від людей, які формують нову історію нашої батьківщини і дійсно прославляють її не тільки у нашому місті, не тільки в нашій країні, а й поза її межами. Я би хотіла пожелати вам, дорогі зрителі, вот есть такое, ну не поверье, а есть такой момент, что в украинской вышивке в основном 6-10 цветов. Это красный, желтый, зеленый и так далее. Так вот, хочу пожелать вам набирать жизненных ниток, любви, радости, здоровья, благополучия и вышивать свою жизнь, свою патриотическую жизнь, посвященную Украине, на полотне. На чистом, белом, мирном. А я хочу добавить, я желаю всем зрителям любви, мира и добра.